Рейд розпочався о 9-й ранку на виїзді з Хмельницького у напрямку Старокостянтинова і Красилова. Співробітники патрульної поліції, фіскальної служби і Укртрансбезпеки області перевіряють водіїв автомобілів та маршруток, які перевозять пасажирів. Водій цього буса Микола Коваль займається нерегулярними перевезеннями. Якщо є якісь заказані від мене, на напрямку немає. От тільки по заключенню договору. Ви приватний підприємець? Так. Плачу налоги, все. Є документи. Якщо б особа господарювання, яка зареєструвалась, яку ви перевіряєте, вона не має ліцензії, здійснює перевезення пасажирів нелегально, то це передбачається штраф згідно статті 164 Адміністративного кодексу України від 17 до 34 тисяч гривень. Матеріали оформляються, направляються до розгляду в суд по місцю знаходження особи. Відсутність певного документа, там передбачається 1700 гривень штрафу, і ми виносимо постанову. Якщо особа не господарювання, ми не маємо права притягувати до господарського штрафу, направляємо матеріали, якщо вже таке було, в податкову. Впродовж години з 9 до 10 тривав рейд на цьому місці. Жодного порушника за цей час не виявили. Перевіряли перевізників і біля автовокзалу номер 2 та залізничного вокзалу. Ціль, щоб нелегальних перевезень не відбувалось в області і вони не перешкоджали діяльності законних перевізників. Я думаю, що нехай там в відсотку якомусь, але все-таки ціль досягнута. Їх сьогодні не було. Ці перевірки будуть продовжуватися щодня. Не можу сказати, в яких напрямках, за якою кількості груп, але вони будуть працювати щодня, допоки ми це питання не вирішимо. 100% вирішити цю проблему ми не зможемо в області. Чому? Є десь чи застаріли, чи недосконалі норми законодавства, які десь потрібно врегульовувати. За словами Анатолія Польовика, за результатами першого комплексного рейду сьогодні склали два протоколи на нелегальних перевізників – обидва таксисти. Якщо суд доведе їхню вину, вони сплатять штрафи щонайменше у 17 тисяч гривень. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.